Дякую, Давіде. Дуже приємно взяти участь в аудиторії таких поважних експертів тут на сцені і обговорити, що відбувається в Україні, як світ має реагувати на ці події. Я 7 разів вже відвідав Україну з того часу, як сталося відомі події на Майдані і події довкола Небесної Сотні, коли власний уряд стріляв у своїх же людей. Я був тут із міністром закордонних справ Джоном Бердом. Ми зустрічалися з паном Олександром, коли він виконував повноваження президента у той час. І ми засвідчили, що ми надаємо всіляку підтримку Україні. Ми потім поверталися до України, і ми знаємо, що потреби України є ширші. Необхідно стабілізувати економіку. Я повертався сюди із моїм міністром економіки, і прем'єр-міністр говорив, що вони потребують інвесторів. Ми тут були з бізнесменами, ми говорили і в межах переговорів про зону вільної торгівлі, про необхідність інвестицій у цей тяжкий час і таке інше. Я був членом 2 місій моніторингу виборів. Я був у Харкові і в Одесі, це російськомовні регіони України. І що було показово у цих виборах, це що навіть в Харкові люди дійсно реально хотіли змін. Вони не довіряли представникам колишньої системи Януковича і до нього. І парламентські вибори пройшли досить добре. Я бачив досить багато виборів і знаю, що те, як були проведені вибори на парламентському президентському рівні, говорять, що вони були дійсно проведені правильно. Я також був тут із військовою місією тут і знаю, яка тяжка місія зараз в Україні на Донбасі, коли ми надавали військову допомогу, скажімо, 300 тисяч уніформи зимової для військових України. Вони дуже були вдячні за те, що ми допомогли їм перезимувати в такий спосіб. І коли думаєш про це, хто б міг подумати чи уявити, що мирний протест заставить такого клептократа, як Янукович, вивести армію і потім запросити армію агресора сусідньої могутньої військової держави для того, щоб боротися за свої інтереси. Це дійсно надзвичайно складна робота, в якій зараз застрягла Україна. Чому Канада підтримує Україну? Більше мільйона канадійців мають українське походження. Я один із них. Ми єдина родина. Ми друзі. Я можу вам сказати, що по всій Канаді канадійці люблять українців. Це гарний жест. Давайте перейдемо до фактів. Отже, як секретар парламенту, якщо співпрацює з Міністерством оборони, ми знаємо, що зараз ми приділяємо велику увагу, що відбувається в Сирії та в Іраку, але ми також тримаємо в полі зору, що відбувається в Україні. І ми повинні забезпечити, щоб система глобальної безпеки, який кинула виклик Росія, була зупинена прямо тут. Ми вимагаємо, що Путін відвів все озброєння, всю свою військову міць і персонал з території України. Прем'єр-міністр Харпер, ми говорили про лідерів на засіданні G20, коли зайшов президент Путін, він підійшов потім до прем'єр-міністра Харпера, і прем'єр-міністр
сказав, ви про це, мабуть, знаєте з преси. Він сказав, ну що ж, я, мабуть, тобі руку потисну, але можу тобі сказати лише одне. Забирайтесь геть з України. Реакція Путіна була, а у нас і нема в Україні. І прем'єр-міністр сказав, саме тому нам нема про що з вами говорити. Ми можемо працювати на примирення, ми можемо конфронтувати з путінським режимом. Це дуже важливо, важливо і формулювання, але те, що ми чули від Олександра, нам потрібно більше військової потужності, військової сили. Що ви можете запропонувати з військової точки зору? Канада надала 27 мільйонів доларів вартість оснащення. Це радарні установки для того, аби забезпечити роботу тепловізорів, засоби особистого захисту для військовослужбовців, таке інше. І ми зараз говоримо про 200 наших солдатів, які знаходяться тут задля того, аби допомогти підготувати бійців Національної гвардії Збройних сил України. Вони задля того, аби ті люди, які волонтерами пішли воювати, могли зараз бути відповідно підготовленими на рівні батальйонів, не тільки ефективно працювали, а йдеться ще і про військову поліцію. І ми зробили те, про що ви говорили. Канадійський чобіт зараз ступає по українській землі, допомагаючи Україні вирішити її проблеми. Є, зрозуміло, економічна допомога і гуманітарна допомога. 600 мільйонів доларів в інвестиції тут було зроблено для того, аби підготувати і суддів, і активістів громадянського суспільства, аби люди могли працювати в межах нормальної юридичної системи, системи судочинства, яка поважатиме права людини і працювати за законами європейських норм. І зрозуміло, що ми знаємо, що Путін і його режим не можуть диктувати світу, як саме він має бути влаштований. І про це йшлося. Вони літають понад усіма нашими кордонами, включаючи і канадський кордон. Як ви знаєте, Арктичний океан нас об'єднує, так би мовити, з'єднує з Росією. Вони і там є присутні. І ми, безумовно, забезпечили нашу присутність і в Східній Європі, в Польщі, в Румунії. Ми є частиною спеціальної військово-повітряних сил, які зараз патрулюють над Балтійським морем повітряний простір. І знову ж таки, я намагаюся вам розповісти, як ми протистоїмо російській агресії і намаганням залякати нас і змінити світ.